всім величезний привіт, наша улюблена з вами промгрупа. Вмощуйтесь позручніше, розпочинаємо огляд, що цікавого з'явилося в магазині АТБ з товарів для дому, для декору, для кухні. Так, дивіться, ось такі подушки декоративні. Подушка 40x40, 139 гривень, ну от в двох кольорах. Дякую вам за ваші коментарі, величезне дякую вам. І за підтримку вашу дякую, за вподобайки. Величезне-величезне вам спасибі. Так, комплект постільної білизни, євро написано. Так, щось така смужка дуже яскрава. Оці такі ніжні з принтом квітковим. Давайте подивимось простирадло. Розмір бачите на екрані, під ковдра. І дві наволочки. І, до речі, здається, також пише Made in Ukraine вже пише. Вже написано Ukraine. А раніше писало, а що, Узбекистан, здається, щось було наподобі таких. Бачу, подорожчав комплект, 549 гривень. Але ще така, ще не досить сильно подорожчав, тому що в іншому магазині, знаєте, можна такі купити. Ціна стоїть такого 1000 гривень. Так, дивіться, тут якісь такі цікаві... Як вони називаються? Рюкзаки. Так, ну це написано сумка портмоне чоловіче через плече. Чорна та джинсова. Ціна 129 гривень. Шторка для ванної кімнати. Розмір 1,80 на 1,80 вже з кільцями. Кольори в асортименті. Ціна 70 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручно. Мишка комп'ютерна, бездротова, кольори також в асортименті, і ціна мишки 149 гривень. Так, ну що ж, господиньки, не дивлячись на те, що літо підходить до кінця, все ж таки ще привезли ось такі сумки, досить цікаві, з такими гарними, красивими ручками. Тут є блискавка. Вона досить вмістка сумка, зараз ми відкриємо з вами якісь. Ось, на мій погляд, оці дві найкращі. Добрий вечір. Знайшов ціну 199 гривень, пляжна сумка. Але можна в АТБ ходити за покупками. Набір серветок мікрофібри, 3 штуки в упаковці. Досить добре, що різні за кольором зробили. Досить гарно. Невеличкі, невеличкі. Набір серветок з мікрофібри, 42 гривні. Тут килимки для придверні, придверні килимочки, розмір 40 на 60. Не прогумовані, а така, знаєте, як напилення, можна сказати, такі цяточки антиковзуючі. Дуже багато різного забарвлення, з різним забарвленням. І ось ця така красивенька. Красивенький килимок. Ціна килимка 80 гривень. Так, тут набір, точніше це не набір, а просто двосторонній органайзер для предметів. Ще би відкрити. Ну, ось такі от органайзери для робочих інструментів. І ще є точнісінько такий самий, теж на два відділення, прозорий. Тут же ви бачите, що де лежить. Ціна зі знижкою 159 гривень. Колонка портативна. Можна музику слухати від телефону. Включаєте музику на телефоні і підключаєтесь. Вона буде вам грати, ще й блимати різними кольорами. Ось таким чином вона вже тьотя з нами порозмовляла. Що тут є ще радіо? FM Tuner. Тут є ще радіо. USB-зарядка входить до комплекту. Досить зручно. Так, колонка бездротова з підсвіткою 249 гривень. Я чуть не пропустив рушники. Досить непогані вони йдуть. В наборі по дві штучки. Так, в наборі ось такий однотонний і кольоровий, вафельний. Набір рушників з двох штук, вафельний, махровий, розмір 50x30, 78 гривень. Жіноча білизна сліпи, 50 гривень.
Знову привезли ефірну олію, лаванда, арома олія. Ну, тут багато різних ароматів. І олія 37 гривень. Викрутка акумуляторна з набором біт. Тут дуже багато всього. Ціна 379 гривень. Тут щось таке цікаве. Це набір кошиків. Три штуки в упаковці. Відкрити можна? Да, відкрити можна. Зараз відкриємо, подивимось. Так, ось такі набори йдуть. Два кольори. Сірий, можна сказати, да? Чи такий в блакить. І такий колір капучино. Набір з трьох штук. Одна скринька з кришечкою так відкривається. Каркас металевий усі мають. Трішки менша, середня, можна сказати, да? І більша. Ви зрозуміли, да? Набір з трьох штучок. Досить такий зручний, хороший набір для дрібничок. Я скажу, що буде зручно. Набір 199 гривень. Так, кубики для охолодження напоїв. Лід багаторазовий для напоїв. Хоча дехто казав, а я в іншому магазині показував, пішли наборами, що вони не працюють. Тобто охолоджую, не охолоджую їх, а напої не охолоджуються. 5 штук в упаковці. Не знаю, як ці будуть. Так. Літр 30 гривень. Вперше бачу такий величезний валик для чищення одягу. Багаторазовий. Цікаво, як він працює. Намальовано, щоб почистити і промити під водою. Валики, бачите, кольори в асортименті. Ціна 56 гривень. Привезли ось такі тапочки. Швидко взула і забула, і побігла, да? Це, мабуть, чоловіче чи жіноче, чи все жіноче, не бачу. Розмір навіть 45-й, чоловіче, да, це чоловіче, а це йдуть вже жіночі. Ціна таких шльопанців 100 гривень, а чоловіче 150 гривень. 149, точніше. На ціннику написано, що це кросівки жіночі, чорні та білі. Ціна 549 гривень. Привезли знову ємності для сипучих. Іде в наборі 5 штук на літр. По кольору можна обрати кришки, який вам подобається колір. Ціна 70 гривень. Я знайшов малювидло, але не можу знайти цінника на малювидло. Ну, ви будете знати, що є малювидло для губ. Так, ось такі ящики чи контейнери, як правильно називаються вони. Кошики пластикові на 12 літрів, вони йдуть з кришкою, 159 гривень. Такі цікаві дитячі малюнки. Так, ставимо кришку. І кольори в нашому АТБ три види. Набір з трьох ємностей. Так, ручки силіконові. Денце також силіконове, щоб не їздило. Мірна шкала, великий, середній та маленький. І усі мають носик. По кольору можна обрати ручки та денце в одному кольорі. Так, ціна такого набору з трьох ємностей 149 гривень. Чайники емальовані на 2,5 літри з кришкою. Але коли буде вода кипіти, прийдеться вам свистіти, тому що він не має свистка. Ціна чайника 329 гривень зі знижкою 30%. Дуже хороша запальничка електрична на USB-зарядці. Ой, на USB-зарядці це взагалі круто. Гнучка, ще й до того ця частина згинається в різні сторони. 179 гривень. Каструльки. Так, каструля алюмінієва зі скляною кришкою на 2,8 літри. Зроблено в Турції, написано. Кришка прозора. А каструлька сама ось такого темно-сірого забарвлення.
каструля 379 гривень вже зі знижкою. Бульйонниця на 500 мл 50 гривень. Хочу сказати, що, знаєте, в українському стилі чашки. Так, кухоль скляний 280 мл, 40 гривень. Дуже гарні підставки під гаряче, круглі, з різними візерунками. Можете обрати до схочу, під ваш колір навіть кухні. Надзвичайно красиві. $84. Так, я знайшов ось такий ківш алюмінієвий зі скляною кришкою прозорою на 16 см. Ціна зі знижкою на літр 300 – 299 гривень ківш. Так, привезли терки. Ось такі круглі, чотиристоронні. З гумовою підкладкою, щоб не їздила, не ковзала по столі. І чотиристороння, також тільки квадратна. Ось такі пластикові миски квадратні з кришкою, салатниця на 3 літри. По кольорам небагато, ось такі три кольори можна обрати. До речі, дуже щільно закриваються, непогані, гарно продумано, що щільно закриваються. І ціна такої миски, салатниця квадратна, 69 гривень, ну 70 гривень. Ось такі скляні невеличкі ємності з пластиковою герметичною кришкою. Невеличкі, можна поскладати те, що лишилося зі святкового стола і до холодильника. Ціна 31 гривня на 300 мл. Так, піраміда Хеопса. Ніколи не відкривав, вирішив відкрити, показати вам, щоб ви також мали уяву. Вони часто з'являються в магазині АТБ. Це дуже хороший на якість пластик. Герметично закривається кришка з усіх сторін. В наборі йде 3 штучки на 500, 900 та 1,5 літри. Я вже сказав, всі герметичні. Герметично закриваються і пластик з хорошої якості. Зараз подивимось на ціну. Ціна вже зі знижкою 159 гривень. Так, привезли емальовані миски, ось такі невеличкі. Зараз подивимось ціну і подивимось на скільки літрів. Біленька і схожа жовтенька. Я коли дивлюсь на такі речі, я одразу згадую бабусю, не знаю чому. Це привезли прямо з американського Велмарта. Бачите, папір Велмарт. Та що? Тазік 129 гривень. Набір прямокутних контейнерів в упаковці 4 штуки. Також герметично закриваються на 300, 600, літр 200 та 2 літри. Ціна 119 гривень. Ось такі кухлі пластикові на 430 мл по 12,90. Привезли фарбу Грейс, бордова троянда. Ну, тут не тільки бордова троянда, тут є благородний каштан до кольору, до вибору. В перший день завжди можна обрати той колір, що вам потрібний. Ціна фарби, крем-фарби для волосся, 30 гривень 90 копійок. Це найнижча ціна, яку я бачив на сьогоднішній день фарби для волосся. Набір для волосся, пружинка. Дві штуки в упаковці, 20 гривень. Так, браслети Україна. І на браслеті, здається, не... А, є. Силіконовий, 18 гривень. Магніти на холодильник або туди, де можна... Намагнітити все буде добре, будь собою. Україна – це про свободу. Не усім знайома, да? 16 гривень. Скоро ж День Незалежності. Прапорці невеличкі.
по 12,90. І прапор ось такий, розмір 140 на 90, 119 гривень. Я знайшов ціну на мальовидло, 31 гривня. Спонжики для нанесення чи зняття макіяжу, не знаю. В наборі 4-5 штучок. Я хочу, щоб день у вас був самий найкращий сьогодні. 20 гривень спонжики. Такі, знаєте, переноска. Переноска і всередині або песик, або собачка, або котик. Скажіть, а песик і собачка це одне й то саме. 149 гривень. Багато цін немає на іграшки. Де бульбашки? Нема бульбашок. Ціна бульбашок 50 гривень. Машини для хлопців. Джипи. 125 гривень. Надзвичайно крута штука. Бульбашки натискаєш і 1000 бульбашок вилітають з цього пістолета. Я так зрозумів, що на іграшки дитячі взагалі цінників немає. Так, ціна такого пістолета 169. Так, це як заколки, чи як вони правильно називаються. Набір прикрас для волосся, 4 штучки металеві. Які класні привезли крокси дитячі для хлопчиків. Дивіться, хочу сказати, що якість дуже хороша. Надзвичайно хороша якість після тих, що ми з вами дивились. Вони ще мають оці, знаєте, крокси мають оці спеціальні штучки для краси. 199 гривень. Привезли картини за номерами, усі догори ногами. Так, що тут у нас цікаве є? Мені здається, що в різних АТБ різні, правда, будуть, як ви гадаєте? Чи в ваших АТБ такі самісінькі? Вони плавають, купаються разом з малечою. Я, здається, показував ці книжечки попередньому огляді. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого, щоб у вас було все добре, і зустрінемося з вами у наступному відео.